Ядерні випробування та розробка зброї масового враження. Справа всього життя Кім Чен Ина, третього правителя в історії Корейської Народної Демократичної Республіки. На Заході за безперервні військові дослідження, які дійшли до успішних запусків балістичних ракет та випробувань водневої бомби, Кім Чен Ина називають божевільною людиною-ракетою, що тримає в заручниках все населення своєї країни. На батьківщині ж до Кіма набагато більш шанобливе ставлення. Там він – великий маршал, сонце світу та геній серед геніїв, одна поява якого на публіці викликає у людей майже тваринний захват. Поклоніння керівнику держави як ідолу – традиційне явище для Північної Кореї. Культ Кімів в КНДР зведений до абсолюту. Дні народження Кім Чен Іна, його батька Кім Чен Іра та діда Кім Ір Сена – національні свята. Від дня народження останнього навіть йде окреме північнокорейське літочислення – календар Чучхе. Кім Чен Ин у всьому намагається наслідувати стиль правління предків. Та, кажуть, навіть стрижеться так, щоб бути більш схожим на діда. Та де в чому Кім Чен Ин вже перевершив пращурів, зокрема в кровожерливості. Прийшовши до влади в 29 років після смерті батька, він став наймолодшим керівником держави в світі. Спираючись спочатку на відданих генералів та партійних діячів, Кім Чен Ин потім більшість із них розстріляв, оголосивши зрадниками та ворогами. Масштабні показові чистки не оминули й сім'ї Кіма. Молодий правитель стратив власного дядька Чан Сон Тхека. Всього Кім Чен Ин публічно вбив до 100 осіб. Це більше, ніж його батько чи дід. В 2017 році за наказом Кіма був вбитий в Малайзії його брат Кім Чен Нам. А от молодшу сестру Кім Є Джон, правитель Північної Кореї, нещодавно зробив членом політбюро КНДР. Сестра відповідає за пропаганду та прославлення культу особи брата. Кажуть, Кім прив'язаний до сестри та довіряє їй. Але і з дядьком у нього спочатку були і приязні стосунки. Північна Корея – найбільш закрита та одна з найбідніших країн світу. Голод регулярно викошує населення. Майже 200 тисяч політв'язнів кинуті у трудові табори та працюють там як раби. Прості мешканці країни зовсім не їдять м'ясо. В дефіциті навіть масло і цукор. Не ходять в кафе чи ресторани. В Північній Кореї фактично відсутні товсті люди. Ну, окрім Кім Чен Іна, звісно. Наявність у нього ж зайвої ваги пояснюють великою кількістю думок, які переповнюють блискучого товариша Кіма. Думки ці в основному про зброю, армію та протистояння імперіалістичному Заходу. Сам Кім Чен Ин купається в розкоші та насолоджується усіма здобутками західної цивілізації. Зокрема, обожнює кросівки Nike та американську баскетбольну лігу NBA. Своєму народу ж замість гідного життя він пропонує зубожіння і тотальну мілітаризацію. В центрі Пхеньяну стоїть макет балістичної ракети, і всі північні корейці, які проходять мимо, кланяються їй. Навіть в дитячих садках пісні і вистави відбуваються на фоні відео запуску північно-корейських ракет, а військовий парад – головна подія в державі. Агресивність режиму, який розбудовує Кім Чен Ин, вже призвела до максимального посилення санкцій проти Пхеньяну з боку міжнародного співтовариства. Але це лише на руку Кіму. Без образу зовнішнього ворогу, який зараз виконують так звані західні імперіалісти, залякувати власне населення було б складніше. Утім, є у північнокорейського режиму і прихильники в світі. В першу чергу це Китай та Росія. Формально і Пекін, і Москва підтримують обмеження, спрямовані проти КНДР. Проте не дозволяють їм досягти критичних для Пхеньяну масштабів. Володимир Путін вітає Кім Чен Іна з національними святами та навіть з переобранням на найвищу державну посаду в країні. Не мов би, могло бути інакше. Кім листується з керівниками російської держави, а нещодавно визнав анексію Криму Росією. Поки великий маршал кидає виклик західному світу, дружба з ним вигідна Путіну. Тим більше, що в них з Кімом так багато спільного.